минулого року моя донечка казала, я запитав її, що б ти взяла з собою в той вагон, який увозив твою прабабцю. І вона казала, я б взяла тільки кемане, скрипку, і грала би на скрипці, щоб бабусі, дідусі, моїм маленьким братькам не було так страшно в тому вагоні. А сьогодні цю саму скрипку вона бере в бомбосховище і там грає для діточок, щоб вони не боялися, щоб у них не було того страху. Сьогодні Московська Орда багато років опісля знову намагається зачистити кримсько-татарський народ, намагається зачистити український народ і Україна тільки за те, що ми хочемо бути собою і жити на своїй землі. Сьогодні Московська Орда намагається викорчувати будь-яку згадку про нашу боротьбу і намагається знову ж таки, як багато десятиліть тому, поставити нам у вину саме наше існування. Але найголовніше, що сьогодні, вперше за багато десятиліть, ми спільно, українці і кримські татари, а також увесь цивілізований світ, маємо нагоду розправитися з клятою московською гідрою і нарешті зробити усе, щоб Орда в найгіршому розумінні слова, Московська Орда, припинила своє існування взагалі. Тому я хочу, щоб сьогодні, вшановуючи пам'ять тих, кого немає з нами, тих, хто пережили численні депортації, тих, хто пережили численні знущання і зачищання пам'яті, тих, хто сьогодні борються і віддають життя за буття у незалежній Україні, щоб, вшановуючи їх, у нас було достатньо здорової злості і достатньо внутрішньої сили не відступити, не столеризуватися зайвий раз, не покликатися на якісь там загальні правила, не слухати голосів, що там теж люди. Сьогодні є наш шанс вижити і нарешті здобути наше власне майбутнє. Сьогодні наш шанс вижити і здобути майбутнє в мирі. Щоб кримські татари могли повернутися на рідну кримську землю і жити там, розмовляючи своєю мовою, сповідуючи свою віру, розвиваючи свої традиції. Ми маємо добитися того миру, в якому на місці Московської Федерації буде великий океан мрій. А нам у нашій рідній, спільній українській державі не буде загрожувати ніяка небезпека. Вічна пам'ять усім безневинно загиблим. Вічна пам'ять усім борцям за правду і справедливість. Слава гордому кримсько-татарському народу. Слава українцям і слава нашій спільній, рідній Україні! Крим – це Україна! Слава – це Україна! Крим – це Україна! Слава нації! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Söz verdim,